Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події середи дивіться просто зараз. У Дніпрі 15-річна дівчинка впала в шахту ліфта. Скандальна сесія міськради. Гвардійці побили депутата. Міський голова лаявся матом. У Дніпрі столичні ректори навчали, як захищати свою інтелектуальну власність. Тривожна сирена у Дніпрі. Чому розбурхали містян? І про це все більш детально. Починаємо наш випуск із тривожної новини. У Дніпрі 15-річна дівчинка впала в шахту ліфта. Надзвичайна подія сталася в багатоповерхівці на вулиці Дементьєва. За попередньою інформацією, три дівчинки заходили в ліфт на першому поверсі. Коли дві зайшли, двері почали закриватися. Дівчата вирішили їх відкрити і притримувати, щоб їхня подруга проскочила всередину. У цей момент ліфт поїхав вгору, внаслідок чого дівчина впала в шахту. На крик дітей одразу ж вибігли мешканці будинку, які і викликали наряд поліції. Через кілька хвилин приїхали і рятувальники. Патрульні зістрибнули в шахту ліфта, підняли постраждалу і допомогли покласти на носилки. Медики надали першу допомогу на місці, після чого дівчину госпіталізували. Зараз за її життя борються лікарі. У дівчини перелом двох кісток в гомілці правої ноги, перелом чотирьох ребер, сильних забій грудної клітки, селезінки і серця, частково зірваний скальп, починаючи від віку і до потилиці, гематома в голові. Прогнозів поки немає, перші 3-7 діб найкритичніші. Є небезпека, що осколки ребер можуть пробити селезінку і легке. Одну операцію дівчина пережила, скільки ще їх буде потрібно, покаже час. На лікування потрібно досить багато коштів, і мама, яка виховує двох доньок, потребує фінансової підтримки. Надати допомогу може кожен. Номер банківського карти матері ви бачите зараз на своїх екранах. Скандальна сесія. Після двомісячної перерви депутати міської ради Дніпра зібралися у сесійній залі. Одним із перших на черговій 48-й сесії слово взяв депутат Дмитро Хозін. Він заявив про напад на нього співробітників комунального підприємства «Муніципальна варта», який вони вчинили просто перед сесійною залою. Про реакцію міського очільника Бориса Філатова на поведінку його підлеглих та про рішення, прийняті депутатами, наш Олександр Славний розповість. Перед самим початком сесії в будівлі міської ради стався інцидент. Депутата Дмитра Хозіна співробітники КП «Муніципальна варта» повалили на підлогу та перешкоджали йому потрапити до зали. По факту скоєного Дмитро Хозін написав заяву до поліції. Цікаво, що розглядати її буде начальник Шевченківського відділення поліції Микола Ткаченко, який є рідним братом директора КП «Муніципальна варта» Андрія Ткаченка. Борис Філатов ситуацію пообіцяв розібратися. Час покаже, чи стримає слово міський голова. Якщо господина Хозіна толкнули, то я думаю, що сотрудник буде уволен, наказан, а я принесу господину Хозіну звинення. При обговоренні порядку денного депутат Олександр Легін запропонував заслухати звіт Дніпровського міського голови Бориса Філатова щодо діяльності департаменту благоустрою та інфраструктури міської ради з питань капітального ремонту нового мосту за останні 2 роки та введення його в експлуатацію. Втім, Борис Філатов відмовився навіть ставити цю пропозицію на голосування. В цілому ставлення дніпровського мера до депутатів, які намагаються йому опонувати, можна зрозуміти з фрази Бориса Філатова, кинутої в бік депутата Олександра Купрієнка. Знаєте чи ні? Скажіть, да чи ні? Да? Просто такі задають тупої. Так, все, поїхали голосувати. Заяв щодо працівників міської ради, які знаходяться у розшуку в зв'язку з розслідуванням кримінальної справи ремонту нового мосту, Борис Філатов робити не став. Але його коментарі красномовно свідчать про його позицію. Я не адвокат, я не слідчий, я не прокурор. У нас состязательний процес, і я сподіваюся, до сих пор у нас ще свободна країна, де правоохоронні органи не будуть використовуватися з ціллю либо політичної справи, либо з ціллю фабрикації заказних уголовних дій.
Депутат Олександр Купрієнко емоційно охарактеризував позицію очільника Дніпра щодо проблемних питань. Сьогодні Філатов спрятався за формальностями і не дав отчета ні по новому мосту, ні по кримінальним ділам, які касаються всіх начальників департаменту благоустройства. Загалом на сесії депутати проголосували за новий порядок видалення зелених насаджень у Дніпрі. Також створили спецкомісію, яка визначатиме статус допоміжних і нежитлових приміщень у багатоквартирних будинках комунальної власності. Завдяки цьому допоміжні приміщення передадуть в управління ОСББ, а нежитловими й надалі буде опікуватися місцева влада. Також міські обранці виставили на продаж 30 об'єктів комунальної власності міста. Продаватимуть їх через систему ProZorro. До того ж, від сьогодні почне працювати перша мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Наступного разу депутати мають зібратися у сесійній залі вже наступного місяця. Олександр Славний, Олександр Вернігоров, ОПНюс, телеканал відкритий. Одна людина загинула, одна травмована. Такі наслідки ДТП, що сталося у Криничанському районі на трасі Знам'янка-Луганськ із Варено. Надзвичайники за допомогою гідравлічних ножиць та бензорізу вилучили тіло загиблого пасажира з легковика, що потрапив у аварію. Орієнтовно 23-річний водій цього авто перевищив швидкість та зіткнувся з грузовим автомобілем, який рухався попереду, після чого злетів у кювет. Постраждалого водія з легкової автівки витягнув водій вантажівки. Його госпіталізовано у тяжкому стані до однієї з лікарень міста Кам'янське з попереднім діагнозом – перелом ребер. Заплатив – паркуйся. Якщо водій не проплатив вчасно за процедурою, інспектор з паркування сканує державний номер автомобіля і фотографує машину з декількох боків. Дані одразу передаються на сервер міської ради. Після у власника автомобіля є тільки 10 хвилин, щоб оплатити парковку. На 11-й він вже стане правопорушником. Втім, тільки якщо до машини знову підійде інспектор з паркування і знову просканує держномер. Оплатити парковку водій може за допомогою паркомата. Вони приймають як готівку, так і банківські картки. Також оплату можна провести через платіжну систему «Приват-24». Директор комунального підприємства «Міськавтопарк» Дмитро Омельченко запропонував демократичну економію фінансів для автомобілістів. Заощадити гроші допоможуть придбані електронні абонементи, які встановлені виключно у нашому місті. Его можно приобрести с помощью мобильных приложений «Приват-24», тех же самых и «Юнипа». То есть буквально в три клика можно это сделать. Экономия налицо. В рамках того, что раньше абонемент стоил 1500 гривен, сейчас 399, дисакционная такая цена. Первые 5000 абонементов можно приобретать в таком формате. На Дніпропетровщині горів триповерховий приватний будинок. Пожежа вирувала в селищі міського типу Слобожанське. Вогонь частково знищив дах будинку, житлові приміщення та речі господарів. Загальна площа пожежі – 150 квадратних метрів. До гасіння залучили 22 чоловіка особового складу та 5 одиниць спецтехніки. До місця пожежі було направлено 3 оперативних розрахунки пожежно-рятувальних підрозділів. Приступили до гасіння пожежі. В 13:03 була повна ліквідація на даній пожежі. Постраждалих та загиблих немає. Всього було задіяно 4 пожежно-рятувальних розрахунки і 23 чоловіки особового складу. Продовжуємо випуск. Як захистити свою інтелектуальну власність? Це головне питання, відповідь на яке можна почути в стінах Центральної міської бібліотеки Дніпра. Там проходить семінар «Інтелектуальна власність як важливий актив сучасного бізнесу. Шляхи набуття прав та їх захисту». Безкоштовний освітній захід проводять для представників малого і середнього бізнесу, практикуючих адвокатів та корпоративних юристів. Спікери семінару – фахівці відомого столичного патенту. Перше, люди не усвідомлюють, що інтелектуальна власність – таке саме майно. Тобто вам хочеться мати квартиру, машину, там, земельну ділянку, ви розумієте, що є там певні сертифікати на власність. І от ви усвідомлюєте, що це ваша машина там, або якесь майно. А ось з інтелектуальною власністю люди щось вигадують, придумують, інші це порушують і так далі, і тому подібне. І ну, це якесь ефемерне. Тобто те, що не можна помацати руками, люди просто не усвідомлюють, що вони мають права
і що ці права коштують якісь гроші. Тобто, що це комерціалізація відбувається. Тобто, залишились якісь радянські такі підходи про те, що от патентування, особливо це серед старшого покоління, патентування – це для того, щоб повісити якусь грамоту на стінку і сказати, там у мене там 100 патентів. І так наші науковці, на жаль, страждають такими речами. А насправді це комерційна річ, інструмент, як працю інтелектуальну перетворити в гроші. Ці теми, які порушуються сьогодні на Заході, дуже важливі в практиці. Є нові сучасні засоби, методи, які будуть надані нам для огляду. Я вважаю, що це дуже корисно для практики і буде застосовано в роботі. На Дніпропетровщині з'являться перші в Україні реабілітаційні центри для дітей, постраждалих від насильства. Вони будуть на кшталт ісландської моделі «Барна Хус». Там маленькі жертви сексуального та фізичного насилля отримуватимуть кваліфіковану допомогу психологів, адвокатів, правоохоронців. Першим кроком до появи таких центрів став тренінг для представників соцслужб, що пройшов у Дніпропетровській ОДА. Спілкування із жертвами насильства у реабілітаційних центрах відбувається за схемою. Поки з дитиною працює психолог, за дзеркалом стоять представники юстиції. Вони підказують психологу питання, які їх цікавлять. Так, допомога дитині стає більш ефективною. До тренінгу у Дніпропетровській ОДА долучилися представники соціальних служб області, громадських організацій та психологи. Основна мета – не повертати дитину от в ті страшні ситуації, які пережила дитина. Ну, плануємо їх декілька. От сьогодні починаємо, скажімо, такий перший тренінг, перші навчання. Тривожна сирена розбурхала Дніпро. Сьогодні в обласному центрі провели планову перевірку централізованої системи оповіщення. Як і звідки тривожний сигнал доходить до містян? І чи знають люди, що робити, коли він лунає? Наш Марко Ручка побував в місті, звідки цією сиреною керують. Тож усі подробиці у наступному матеріалі. У Дніпрі 3 хвилини лунала гучна сирена – навчальна. Тож, почувши гучний сигнал, треба негайно увімкнути радіо чи телебачення і уважно слухати повідомлення. Сирени вмикають, аби перевірити акустичні системи, що встановлені у різних районах Дніпра. Всього їх 12. Сьогодні ми ціленаправленно перевіряємо систему оповіщення. Тобто, виявляємо, які сирени у нас як працюють, качественно, насколько работает, где необходимо обслуживание и где необходимо ремонт. Это оборудование, системы расположены по городу, они при помощи специальной связи там, подключаются к пульту управления. С пульта управления диспетчер включает сирены. После сработки сирен ответственные лица, которые сопровождают включение сирен, проверяют их работоспособность и потом докладывают нам. Керують процесом подачі сигналу у ситуаційному центрі, що розташований у будівлі міської ради. На комп'ютерах встановлена програма «Озон», в якій вже автоматично вбиті адреси, де, власне, і буде розноситись сирена. Це точки, допустим, такі, як дитячі сади, центр санітарної допомоги, ну, і деякі там больниці, медичні учреждення. Проводится проверка акустических систем, то есть если на этих объектах она срабатывает, эти люди ответственные за прослушивание правильности сработки системы, они отзваниваются, и в принципе мы уже знаем, работает она там или нет. Ми опитали дніпрян, чи знають вони, що це за сирена та яке її призначення. Учбова тривога. По-перше, перевіряють стан роботи сирени. І, по-друге, напоминають нам о том, що потрібно робити в цих випадках. Ну, це на випадок тривоги, мабуть, перевіряли, я так думаю. Я зараз в інтернет зайшла і глянула точно. І подумала, що військова тривога. Да? Ну, мені не стало страшно, не знаю чому. Вже так настращали останній час. Ну, треба було попередити, мабуть. Попереджали. Так, попереджали, я не чула. Такі планові перевірки проводять раз на квартал, однак чують сирену не всі дніпряни. Тож спеціалісти працюють над удосконаленням системи, аби в разі необхідності оповістити про безпеку кожного мешканця Дніпра. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у нас поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 12-й годині. Не перемикайтеся і до наступного ефіру.